яких, з якою формою, яким інструментом ми з собою люди розраховувалися, по завершенні угоди ці кошти однозначно переходять у власність продавця. Вопрос читателя. Добрий день, пряма лінія, назовіть, будь ласка, задавайте вопрос. Добрий день, Марина. А можна вопрос сказати? Недавно покупала долари по 8,20, да? А на Сбербанк держит курс 7,99. Вот скажите, вот вам с вами, почему вот такая ситуация, вам с вами вот не смешно, что такая разница? Ну что официальный курс всегда меньше, чем идет. А можна задати вам встречний вопрос? А чому ви покупаєте долари? Зачем вони вам нужны? Ну, нужны, например, для поездок. Для поездок у нас є карточка, платежный инструмент, цивилизованный, принятый везде, и в Украине, и за пределами страны. И можно рассчитываться, и нету никаких вопросов. Все системы переводов за пределы страны у нас освобождены для физлиц. То есть можно платить и за обучение, и за лечение. То есть вопрос о покупке наличности сегодня у людей вообще не существует. И в большей степени это надуманная тема. Поэтому, ну, наверное, просто попробуйте использовать другие методы расчетов, а не наличные. И тогда я думаю, что многие вопросы у вас просто снимутся. Коллеги, наверное, самое время перейти. То есть на этом мы вопрос с читателями закончим. Тем более, что, ну, собственно, можно было бы ответить еще на 2-3 вопроса о долларах. То есть мы перейдем к теме нашего. Называйтесь. Юлия Боярского, телеканал «Бизнес». Вопрос по поводу казначейских векселей. По поводу того, почему в электронном виде, почему было принято это решение. Это первое. И второе. Будет ли рефинансирование под ним, да, то есть есть информация о том, что будет, хочу, чтобы это озвучить. Значит, указанное постановление по векселям опубликовано на сайте Кабинета министров. Там действительно есть оговор, тот пункт, на который вы ссылаетесь, мы его, ну, я его комментировала, по крайней мере, там, чтобы Национальный банк продумал механизмы рефинансирования. Ну, скажем так, чтобы вот ответить на этот вопрос, что такое рефинансирование, что это за механизм, который использует Национальный банк, как кредитор последней инстанции для управления ликвидностью на рынке. Мы проводим операции по поддержанию ликвидности, то есть предоставляем ликвидность рынку в виде денег под залог инструмента. Для нас основными инструментами, с которыми мы работаем, является вся государственная линейка. То есть это вся линейка УВВЗ, векселя, гарантированные государством, потом идут государственные облигации государственных предприятий, гарантированные государством. Дальше пошли уже муниципальные, как бы снижение. Вот муниципальные бумаги по новому закону фондовому мы взяли на себя, как Национальный банк, поскольку мы сейчас являемся депозитарием для ОВГЗ, вот аналогично мы сейчас будем депозитарием для муниципальных бумаг, чтобы повысить привлекательность с этой бумагой, да, чтобы она больше оборачивалась. Указанный инструмент, казначейский вексель, это своего рода инструмент государственный, поэтому, ну, скажем так, он автоматически попадет в нашу линейку, и он будет работать. Дальше это уже сам документ положения Кабинета министров регламентирует, как он будет работать. Но то, что он будет включен в линейку, мы будем рассматривать это на ближайшем управлении. Пока мы это получили саму постановку Кабинета министров, начали с ней работать. По поводу электронный вид, ну, здесь, наверное, скажем так, почему такое было решение принято обосновать. Мы работаем с электронным видом. То есть подача ликвидности почему идет быстро? Потому что депозитарий ОВГЗ у нас, мы блокируем бумаги, выдаем ликвидность рынку там, на сроки до 90 дней. То есть то, что наши классические... Точно так же мы изымаем ликвидность, чтобы не было понятно, что мы только даем через депозитные сертификаты. Когда ликвидности много, мы продали свои депозитные сертификаты, забрали ликвидность. Все наш инструментарий в основном, 99% это электронный вид. И все-таки мы находимся уже в 21 веке. Я думаю, что это разумно, что мы движемся по пути развития электронных технологий, и это будет удобнее всем, не нужно будет с бумагами носиться, печати ставить. Электронный реестр, один центр. Ну, я думаю, что это в первую очередь это было просто удобно и соответствовало современным реалиям. А дальше это уже будем смотреть, как этот инструмент будет принят рынком, будет им. Будет блокироваться такой. Да, мы только блокируем. То есть мы ставим блокировку, выдаем деньги, потом идет обмен. Спасибо.
Поэтому это принцип работы обеспечения. Мы должны быть обеспечены как центральный банк. И вообще здесь мы выступаем не только как центральный, и любой банк, когда проводит операцию РИПО, у нас это операция РИПО, они ставят блокировку на тот инструмент, который они берут в залог и отдают ликвидность. Конечно, удобнее в одном центре поставить, все, ты видишь, бумага заблокирована, дал деньги и переставляешь. Поэтому я думаю, что в первую очередь здесь, помимо прогрессивных технологий, было взято удобство за основу. И так удобно всему рынку, по крайней мере банковскому и субъектам, которые будут собственниками указанных векселей. Коллеги, просьба придерживаться такой тематики. Хорошо? Пожалуйста. Доброго, Наталія, телеканал БТВ. У мене таке підсумовуюче запитання. Скажіть, будь ласка, наскільки ринок вже адаптувався до нових умов, обмеження по суті просто. Ви вже трошки сказали про те, що перший місяць було більше відпрацьовувані технічні питання, але все ж таки наскільки адаптувався. І власне все оце. Дякую. Ну, я ще раз скажу на тому, що ми моніторимо і раніше, коли були до нас поступали пропозиції перед впровадженням в дію даної постанови і з моменту введення постанови. Сказати, що інструмент працює, дає нам підставу то, що немає зі сторони ринку якогось такого негативу. Тобто, якщо є окремі дзвінки чи окремі питання більш такого юридичного характеру, може, я б так сказала, то в цілому питання абсолютно зрозуміле. Крім того, ми на сьогоднішній день ще співпрацюємо із Міністерством юстиції, з нотаріусами, тобто, якщо виникатимуть які-то питання і побачимо, може, які-то технологічно і з нотаріусами треба буде відпрацювати певні питання, то ми абсолютно в такому режимі з ними працюємо. Тому я ще раз хочу наголосити на тому, що для банківської системи і для основної маси клієнтів це є звичайні операції, і тому це треба абсолютно нормально сприймати. І якщо є з питаннями, коли бачимо, коли до нас поступають, якщо є питання, то я, знаєте, сказала б не завжди, що це питання технологічне. Десь є питання більше такого побоювання. А от у мене кошти були, а чи я зможу тепер розрахуватися, а хто мене перейде перевірити і так далі. Ну, я в цьому контексту можу сказати, що ми в так сказати, попутньо в будь-які інші нормативні документи, що регламентують питання там, перевірок і так далі, ми не вносили. Тобто ніяких додаткових контрольних моментів в цьому аспекті ми не запроваджували. Тому що ми бачимо такий так сказати, в цьому питанні аспект – це співпраця з банками, це співпраця безпосередньо з населенням. І кошти повинні працювати в господарському обороті абсолютно цивілізовано. Ми до цього йдемо, я ще раз кажу, це не є не одноразова акція, а це і по інших кроках, як ви бачите, і на валютному ринку, і так далі. Це, в принципі, такі невеличкі блоки одного великого питання. Це довіра до національної валюти, це збільшення безготівкових розрахунків, і, з другої сторони, це безпека для клієнта. Я думаю, що напевно, некомфортно буде іти в півсумці, десь 150 тисяч, а може 300, а може 1,5 мільйона, і буде розраховуватися деколи за вартість квартир, ми не знаємо, яка і так далі. Я собі з трудом представляю цю суму грошей нести на якісь рахунки. В першу чергу, це безпека для клієнтів, коли проходять такі розрахунки в таких великих сумах. Навіть 150 тисяч, я вважаю, що це є сума немала, щоб ризикувати і розраховуватись готівкою. А можна невеличкі уточнення зробити на ICTV? Є інформація, що ринок нерухомості, який без того був не дуже такий кволий, то він зараз ще й більше просів трошки після цього рішення. Що ви скажете з цього? Ну, просідання вторинного ринку нерухомості, я б не сказала, що це зв'язано як з якось з розрахунками. Тому що на вторинному ринку, вторинний ринок залежить, зрозумійте, не від розрахунків. Він залежить, по-перше, від наявності попиту і від наявності пропозицій. Це два фактори абсолютно, які визначають це. Питання може стояти, тільки може, що може зменшилась певна кількість людей, яка на сьогоднішній день на вторинному ринку купляє квартири. Так? Це із преси ми можемо дивитися, тому що все ж таки певною мірою первинний ринок активізується, тобто проходить перетікання. І тому я не вважаю абсолютно, що це є, може мати якийсь вплив на
покупки-продажі. Тут абсолютно, ну може перший місяць, поки приглядається, може, але це не може бути абсолютно якимось економічним чинником в даному питанні. Ну, вам відомо, що розробляються зараз схеми по вход, в обхід цих 150 тисяч, 149 і таке інше розбивається на транші, на... Ви знаєте, ну, на жаль, ми за багато років щось так от... отримуємо закон, отримуємо інструкцію і багато чого думають не як правильно її виконати, а думають як би її обійти. Ну це вже стало, знаєте, що саме страшно, що це стало вже на рівні психології якось. І то, що хочуть обійти, які то схеми робити, ми відчуваємо із запитів, які є. Того, що зрозуміло, коли запит, коли є дійсно якісь питання і не стало незрозуміло учасникам ринку. А друге питання, коли ставиться питання, а як обійти, як обійти, як в такому випадку, як провести платіж і так далі. Є золота фраза, як така, не знаєш, що робити як, роби по закону, так? Тобто, якщо тільки виникає питання, то ніколи не помилимося, не промахнемося, якщо ми розрахуємося без готівкою, так? Навіть в менших сумах, я думаю, що це безпечно, це по-перше. По-друге, ми виходимо не з окремих траншів, платежів і так далі, ми виходимо із суми угоди. Треба дивитися, як звучать нормативні документи, так? Тобто по сумі угоди. Ну, якщо будуть невеликі хитрості, то, звичайно, ми тут на початковому етапі, поки люди зрозуміють, що вигідніше все ж таки без готівкою розрахуватися, то, може, в магазин десь будуть купляти не на 150 тисяч, а на 140 тисяч, а завтра знову буде йти з сумою 140 тисяч. Я думаю, що це справа така кожного, поки я ще раз скажу, що вигідніше буде прийти, може, з карточкою, так? І розрахуватися, навіть не чекати, будемо так говорити, що я сьогодні замовляю, платити рахунок і так далі. На сьогоднішній день ми маємо інструментарій, який нам дозволяє тут же, не відходя від каси, як то кажуть, провести розрахунок будь-якій сумі. І це дуже великий прогрес ринку. І чому ми прийняли таке рішення? А скажіть, а статистика є якась за цей місяць? Чим вимірюється ця операція, яку запровадили з 1 вересня? Ну, статистика за місяць трудно говорити. По-перше, вся статистика ще тільки формується, бо ще ж тільки сьогодні перше число. Так, це раз. З другої сторони, ми з Мін'юстом, того з Мін'юстом працюємо. Ну, побачимо, які вже були зареєстровані, побули звіт Міністерства юстиції, так, за цей період, щоб зорієнтуватися по кількості угод, по сумах і так далі. Того, які ми тоді зможемо сказати. Ну і ми зараз вводимо певну форму звітності з нашими спеціалістами, обговорили, щоб орієнтуватися, які впливи будуть з цього, в першу чергу, для себе. Хоча в даному випадку, мені, знаєте, не скільки інтересує статистика, скільки в даному випадку важливо переломити психологію людей. Що ми скільки дивимося кримінальних зараз всяких історій, так? Наскільки небезпечно зберігати такі суми грошей вдома і йти потім з ними кудись розраховуватися. Тому я думаю, з усієї точки зору розрахунки безготівковою формою через банки, через фінансові небанківські установи, так, які мають ліцензії, так, на сьогоднішній день це теж можна. Це є в першу чергу безпечно для клієнта. Все одно за при розрахунках клієнт певною мірою платить. Якщо не прямо, то якщо от говорять, вносять в касу, коли продають квартиру, так? І ми нічого за розрахункову касу обслуговування не платимо. Так за розрахункову касу обслуговування чималі кошти платить фірма, яка чи продає машину, чи продає автомобіль, тому що кошти потребують інкасації, супроводження, обрахунку, перерахунку і так далі. І тому ніхто ніколи безплатно цю операцію не здійснює, так? І тому, якщо з клієнта там які-то соті, я говорю, чи зараз пропонуються різні суми, це є набагато безпечніше здійснити цю операцію і відкрито там заплатити комісію, яку він, в якому банку він вибере. Це є набагато безпечніше. Колеги, ще вопроси? А які заходи Нацбанк, вибачте, останні вже, робить для того, щоб присікти ці обхідні маневри, чи, ну, що зараз? Ми, по-перше, зараз надаємо роз'яснення, щоб було поменше всяких обіходів, так? Що практично безготівковому розрахунку підлягають всі будь-які угоди. І хоч іде там по гривні розраховуюся кожен день і так далі, виходячи від суми угоди. Тому що, ну, ми розуміємо,
тут починаються апаї, а може там дивіденди, а може там ще які-то і так далі. Є закон про економічну конкуренцію, є господарський кодекс і підхід один. Все, що має, так сказати, вартість і може бути в ціні визначено, підлягає під дію цих норм. І повинно відповідно і обслуговуватись. Тобто чітке зрозуміле поняття, щоб не виникало і щоб люди не мучилися, а що я маю ще зробити. Так? Тим більше, я ще раз повторюю, на сьогоднішній день немає яких-то таких заходів тиску чи заходів яких-то перевірок і так далі. Заінтересована економіка, заінтересована держава, щоб кошти були в офіційному господарському обороті. Я думаю, що від цього стане краще всі. Уточнення по відсоткам, які банківські комісії беруть все-таки. Ви казали, правильно, що це на 300-500 гривень банки? Є деякі банки, що виставляють на сайті, от ми дивилися, незалежно від суми, 500 гривень. Ну, не буду робити рекламу банкам зараз, так це буде неправильно. Але от коли зробити моніторинг, які моніторинг банків, які комісійні пропонуються банками за тими чи іншими операціями, то ви побачите, що дуже величезний діапазон йде операції. І банку вигідно, ще говорю, не тільки сама комісія як дохід, йому цікавий клієнт, так? Йому цікава нотаріальна відповідно організація, чи нотаріус, чи нотаріальна контора буде, так? Тобто треба дивитися питання в комплексі. Що називається, від такого залучення коштів в економічний оборот виграють всі. В першу чергу, я б сказала, що починаючи від клієнта. Того, що клієнт навіть велику суму, а це сума 150 тисяч немала, навіть на тиждень чи на місяць, відкриваючи депозитний вклад, він все одно отримає певну суму грошей, яка з лихвою буде компенсувати йому ці комісійні. Тобто в будь-якому випадку вигідно для клієнта. І коли можна буде про перші підсумки все-таки казати, результати запровадження? Я думаю, що десь до кінця року ми вже будемо мати, знаєте, більше, тому що це вже буде квартал, вересень місяць, я думаю, що це ще не є характерний місяць для, так сказати, підведення якихось підсумків. Ми визначаємося, йде звикання ринку, йдуть питання, йде узгодження. Я думаю, за четвертий квартал вже можна буде говорити якісь речі. Але я ще раз не бачу такого важливого, такого економічного впливу, негативного впливу, скажімо так, на економіку. Колеги, ще питання є? Если вопросов нет, то спасибо огромное. Напомню, у нас сегодня в гостях была Вера Ивановна.